Підсумуємо події 19 квітня у вечірньому випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Сьогодні дивіться про таке. Порядок видачі віз, шлях в Європу, сміттєва стихія, плантації з відходами, турнір з великого тенісу, володарі ракетки, тераріум, екзотичні улюбленці, писанковий рай, сімейне свято. У зоні проведення антитерористичної операції збройне протистояння на території Донецької та Луганської областей триває. За підсумком минулої доби бойовики російсько-терористичних угрупувань здійснили 46 обстрілів українських воїнів, повідомляють у штабі АТО. З мінометів калібрів 120 та 82 міліметри незаконні збройні формування вели вогонь на Донецькому напрямку в районах Авдіївки, Красногорівки, Новгородського та Невельського. А на Маріупольському, окрім мінометів, ворог, порушуючи мінські домовленості, вкотре застосував ствольну артилерію поблизу Березового та Новотроїцького. Активність кремлівські загарбники проявили в районі Мар'їнки. У сутінках та в нічний час вони 15 разів використовували проти українських воїнів своїх снайперів, вогонь з озброєння БМП, стрілецької зброї, гранатометів та мінометів. Із забороненої зброї зафіксовано обстріли позицій сил АТО поблизу Славного, Трамчука та Широкіного. Українські військовослужбовці 19 разів відкривали вогонь у відповідь. За оренду приміщення для проведення благодійного концерту для учасників АТО директор обласного драмтеатру Василь Марюхнич вимагав 8 тисяч гривень хабара. Як повідомили у військовій прокуратурі Ужгородського гарнізону, піймали його на гарячому під час отримання першої частини неправомірної вигоди у розмірі 2 тисяч гривень. До прокуратури надійшла інформація, відповідно до якої даний директор даного театру вимагав у військовослужбовців, діючого військовослужбовця, незаконну винагороду за оренду приміщення залу облмуздрамтеатру, в якому планувалось провести безкоштовний концерт, в тому числі і для людей, які пройшли зону проведення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей. Директору було відомо про те, що даний концерт є безкоштовний, про те, що даний концерт проводиться для атошників, про те, що даний концерт проводиться, в принципі, за зібрані волонтерами, спонсорами кошти. За словами військових, окремо вони заплатили за оренду приміщення в касу офіційно. Хабар у розмірі 2 тисяч гривень правоохоронці вилучили на місці події. Директор пояснював про те, що крім офіційної орендної плати, яка сплачена військовослужбовцями за договором, йому ці гроші потрібно нібито для оплати праці технічного персоналу театру в позаурочний час. Крім того, в розмовах пропонувалося йому, що військовослужбовці самі розрахуються або розберуться якимось іншим чином з цими технічними працівниками театру. Він заперечив і настоював на тому, що гроші мають принести саме йому в руки. Директор зараз затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України на місці вчинення злочину, затриманий одразу після отримання неправомірної винагороди. Своєї вини високопосадовець не визнає. Каже, кошти були потрібні для оплати праці артистів. Проте документація цього не підтверджує. Наразі триває слідство. За кримінальним провадженням вимагання та одержання неправомірної вигоди директору драмтеатру загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. А що стосується благодійного концерту для бійців АТО, то він все ж відбудеться. В Закарпатському окружному адміністративному суді відбулось чергове засідання щодо оскарження звільнення Василя Ленділа з посади начальника відділу освіти Берегівської РДА. В ході розгляду справи суддя виніс ухвалу щодо надання додаткових доказів у справі від відповідача, а саме довідку про середньомісячну заробітну плату останньої займаної посади позивача. На це у Берегівської РДА є час до 20 квітня. Після переглядів доказів суд ухвалив рішення щодо витребування наступних документів від районної державної адміністрації, а саме іменно середньомісячну заробітну плату і докази там, ще там деякі суттєві документи. До 20 квітня ухвалою суду дали час
райдержадміністрації підготовити дані докази і, напевно, буде продовжуватися далі судова справа. Варто зауважити, що відповідача саме Берегівська РДА, також третя сторона в особі Закарпатської ОДА на судове засідання не з'явилися. Напередодні відповідач надав відповідне клопотання про перенесення судового засідання у зв'язку із захворюванням. Однак суддя відхилив клопотання, оскільки не було надано ні медичної довідки, ні інших підтверджувальних документів. Натяк на хабар або чому жителям Іршави область не погоджує право власності на землю. В місті нещодавно розгорівся справжній скандал. Майже 400 тамтешніх не можуть отримати чіткої відповіді на запитання, чому їм не передають законні сотки. Міське керівництво землю виділило, посприяло в розробці документації, а от головного погоджувального підпису з Ужгорода люди до цього часу чекають. В ситуації спробували розібратися мої колеги, тож далі докладніше. Згідно з нашим дивним законодавством, земля може бути або у власності міста, або ж відноситися до міської ради, проте вже географічно знаходитися за його межами. Саме на цьому і найчастіше спекулюють, адже нею в такому разі умовно розпоряджається область. Даний масив знаходиться за межами населеного пункту, на території міської ради, але за межами. А повноваження про розпорядження землями за межами відноситься до обласного управління земельних ресурсів. За клопотаннями міської ради і заявами громадян в 2014 і на початку 2015 року обласним управлінням, в принципі, без якихось там великих перешкод, було надано дозволи на приватизацію ділянок. Ці нормативні багатоходівки завдали чимало головного болю тим людям, які роками чекали на ділянку. Вони виготовили всю потрібну документацію і вже мріяли, як тут оброблятимуть землю. От тільки виявилось, все не так просто. Це всього на всього 6 сотин. І люди чекали цього 25 років. І от незрозумілі дії зараз, тому що після виготовлення документації проєктним підрозділом самого ж Держкомзему виявляється на лист прохання затвердити дану проєктну документацію з боку управління земельних ресурсів області постійно йдуть відмови людям. Причому про 3, по 4 відмови. Пан Василь, який на землю чекав кілька років, сподівався, що процес оформлення буде нетривалим. Зібравши необхідний пакет документів, він чекав на позитивний результат, втім відповідь була неочікуваною. Міська рада виділила мені земельну ділянку тут, у цьому місті. От, документи зробилися без проблем, а от обласна інстанція щось уже рік завертає ті бумаги. Написано, що мої документи недійсні, зроблені ксерокопії, а не настоящі. Як то так може бути не настоящі, коли там мокрі печатки, кольорові, які то копії можуть бути? У подібній ситуації опинився й багатодітний батько. Олександр отримав свої 6 соток, перебуваючи в черзі, однак теж незрозумілих причин дістав відмову. І цілий лист порушеннями, які нібито потрібно усунути. Не робили бойці в Іршаві, так або то ходило папіря гурі дулі. Зробити раз і все. Та я ся звертав до вищестоящого начальства. Аби із нас, із людини, робили вже відбросків общества. Зробіть свою роботу. Ми заплатили гроші. Кілько треба було? 2800 у банк. Прийшло папіря, я пішов, заплатив. Так і зробіть свою роботу, яку ви робите, а не ходіть людям голову морочити. А от пані Марина, сподіваючись, що все можна владнати, виправивши зазначені в Ужгороді помилки, отримувала негативну відповідь аж тричі. Настирливість жінки дивує, адже в Іршаві запевняють, з паперами все добре. Але допрацювати було ніщо практично, і знову Ужгород до обласної. Я знову сама внесла, і так три рази. І потім почали письма приходити, що недоопрацьований матеріал, треба ще таку довідку. Серед тих, хто отримав відмови, не тільки багатодітні батьки, а й учасники АТО. Люди просто не розуміють, які ще потрібно внести правки в документацію, аби Ужгород дав добро на право власності. Людям незрозуміло, чому за їхні кошти, за їхній час, отримавши дозвіл від того ж обласного управління, зараз управління саме собі, можна сказати, суперечить і відмовляє в затвердженні. І у кожному листі різні формулювання. На мою думку, вони є суб'єктивними, тому що аналогічні проекти тим же управлінням попередні роки затверджувались без якихось особливих проблем. У місцевих закрадається думка, що чесно вирішити питання неможливо. Вони не повідомляли за хабар. Ну,
Можливо, що щось вони ще чекали. Проте порушувати закон, переконує пан Олександр, він не збирається, адже все, що потрібно, зробив і сплатив згідно з кошторисом. Решта, каже, від лукавого. Вони, може, думають, що мися догадаємо, о що їм треба. І то ся каже, догадати, що ну, все то й прості люди, все то й не побрали. Я буду казати також, бос великої букви. Все то й побрали прості люди по 6 сотень, які собі хочуть це щось построїти, це дітям, це щось посадити, бо якось прожити. А може вони чекають там фінансу, підтримку від нас, але вони її не дістануть. Я заплатив у банк 2800, я заплатив по державу, та й ви зробіть свою роботу. То й теж живуть люди такі, як там в Ужгороді. Та нам і все зроблять затвердження, обосмі були спокійно, що усього пороблено, папіря не, що ми поплатили гроші і тепер іще щось треба. В місті ледь стримує соціальну напругу, що виникла через суб'єктивізм обласних чиновників. Проте обурення майже 400 родин контролювати важко. Нікому з людей практично вже близько 4 місяців, 5 не затверджують проєктно-кошторисну документацію. По якій причині – невідомо. Ділянки є, місто є, схема є. Проєктна документація розроблена, первинний наказ управління є. Щоб хоч трошки заспокоїти людей, викликали до 100 чоловік для того, щоб винести межі в натуру і показати їм, що їхні земельні ділянки їх чекають. Але, на жаль, міськрада не може їм дати відповідні правовстановлюючі документи, бо це не входить в нашу компетенцію. Дані землі знаходяться за межами населеного пункту міста Єршави і відносяться до компетенції Держгеокадастру. Містяни та керівництво Єршави сподіваються, що справі таки дадуть зелене світло, а вирішення подібних проблем в майбутньому не виходитиме за межі закону. За останні 7 років показник смертності від меланоми знизився на 10%. 22 квітня спеціалізовані медичні заклади країни будуть проводити безкоштовні прийоми громадян, ціллю яких є виявлення меланоми та інших злоякісних утворень шкіри. Проводитимуться такі заходи в рамках Всеукраїнського дня діагностики меланоми. За словами голови громадської організації «Стоп меланома», сьогодні небагато українців замислюється над тим, яку небезпеку може крити маленька пляма на вашому тілі. Під впливом сонця та ультрафіолету відбуваються зміни, які можуть призвести до того, що навіть родимка, яка присутня у вас дитинства, згодом становитиме смертельну небезпеку. Медики нагадують, що лише своєчасна діагностика та лікування можуть врятувати життя і зберегти здоров'я людині. Зі слів науковців, до 35 років ризик розвитку меланоми через вплив ультрафіолету більший. Закарпатські кардіохірурги втретє успішно провели надскладну операцію на серці без застосування донорської крові та її компонентів. Допомагали закарпатським кардіохірургам фахівці зі Львова. Про досягнення в кардіохірургії детальніше Андрій Білканич. Під час цієї операції лікарі в ході заміни серцевого клапану або ж інших компонентів не використовують донорську кров. Тим самим значно підвищується ризик негативних наслідків для пацієнта. Однак у цьому випадку хворий у зв'язку із релігійною приналежністю не може використовувати чужу кров. Тому і операцію вимушені проводити саме в такий спосіб. Технічно для хірурга практично виконання не відрізняється. Але над хірургом постійно висить такий дамоклів меч помилки, і навіть одна помилка може привести до потреби у використанні крові або при категоричній відмові пацієнта до смерті пацієнта. Тому це більше не фізично, а більше морально важче оперативні втручання для хірурга. На Закарпатті така операція проводиться вже втретє, і у всіх випадках закінчились вони вдало. Немалу роль у цьому відіграють медики Львівського кардіологічного диспансеру, які вже протягом 5 років активно співпрацюють та діляться досвідом зі своїми закарпатськими колегами. Зокрема, львівські хірурги декілька разів на рік навідуються в Ужгород, аби спільно провести надскладні операції. Співпраця з Львівським кардіоцентром і персонально з професором Куликом дуже корисна для нас, тому що ті операції, які виконуються сумісно, це 3-4 рази на рік пан професор приїжджає до нас, дозволяє нам навчитися чомусь нового і прогресувати всій нашій бригаді і всьому нашому центру. Ця операція без застосування донорської крові та її компонентів не стала винятком. Допомогти її провести приїхав керівник Львівського кардіохірургічного центру, віце-президент Асоціації серцево-судинних хірургів України професор Любомир Кулик. У Львові кардіохірург проводить багато таких операцій, а тому приїхав поділитись досвідом із закарпатськими колегами. Операції такого типу є більш складні, через те, що хірург не має ніяких шляхів відступу для того, що якщо, наприклад, виникне якраз
інтраопераційна чи післяопераційна кровотеча, то застосовувати крові в таких пацієнтів ми не можемо. Ця технологія є достатньо вже не зовсім нова. У Львові це робиться вже багато років. Операції такого типу хоч і не є новими для кардіохірургії, проте їх впровадження на Закарпатті значно просуває вперед місцеву кардіохірургію. Адже, як зазначив головний кардіохірург обласного кардіологічного диспансеру, в майбутньому такі операції планують запроваджувати для всіх пацієнтів. Причина – дефіцит донорської крові, якої потребують пацієнти. В Україні вилучають оральну вакцину від поліомієліту, так вирішила Всесвітня організація охорони здоров'я. Замість оральної вакцини від поліомієліту, яка захищала від трьох вірусів, Україна переходить на двокомпонентну. Один із різновидів поліомієліту, другого типу, у природі зник. Його не виявляють понад 16 років, тому і щепити від нього немає. Потреби вирішили у ВОЗ. Раніше на цю вакцину не переходили, бо медикам потрібен був час, аби пересвідчитися, що саме цей тип вірусу в природі безслідно зник. На якому саме підприємстві утилізуватимуть вакцини, в Міністерстві охорони здоров'я поки ще не визначились. Чи все віддали? Чи бува випадково не залишили якусь ампулу поліовакцину собі, ретельно перевірятимуть. Це звірятимуть не лише за документами, а й ходитимуть під виглядом так званих таємних покупців, проситимуть щепити старою вакциною. На зміну вилученим закуплять поліовакцини, які захищатимуть лише від двох типів вірусу. Їх уже зареєстрували в Україні і сподіваються привезти в поліклініки найближчого місяця. Середній розмір допомоги з безробіття у березні поточного року у порівнянні з березнем 2015 року збільшився на 21,6% і становить 1566 гривень. Такі дані Держстатистики. У відомстві повідомляють, зареєстрований рівень безробіття у січні 2016 становить 1,7% або 467 тисяч 500 осіб. Однак це тільки офіційні дані. Угорщина серед лідерів по кількості віз, виданих українцям. Країна зацікавлена у впровадженні в Україні безвізового режиму з Євросоюзом, кажуть в угорському консульстві. Та поки це питання на стадії вирішення, намагаються максимально сприяти у візових питаннях. Закарпатці ж, які живуть в 50-кілометровій зоні, можуть отримати картку малого прикордонного руху. Більше про порядок видачі віз у наступному сюжеті. Більше 300 віз видають в угорському консульстві місті Берегово щоденно. Охочих поїхати в сусідню країну з кожним роком тільки більшає. Лише торік тут видали 32 тисячі віз плюс близько 20 тисяч карток малого прикордонного руху, які дають право на в'їзд в прикордонні населені пункти, які знаходяться в радіусі 50 кілометрів від кордону. Венгерське правительство не перший раз і не перший рік в течение многих лет піднімає вопрос безвізового режиму на встречах в Евросоюзе. Прем'єр-міністр Орбан неоднократно висказався за те, що як можна скоріше дати українським гражданам безвізовий режим. Поки, звісно, це не тільки від Венгрії залежить. І поки це положення залишається, ми стараємося як можна більше облегчити можливості поручення віз. Отримати візу нескладно. Втім, оскільки Угорщина є країною, членом Європейського Союзу та стороною Шенгенської угоди, до оформлення документів є певні вимоги ЄС. Також громадянин України повинен зібрати необхідний пакет документів. Якщо є віза, є приглашення з Венгрії, або є якась офіційна поїздка, є якась зустріч культурна, є якесь співробітництво між населеними пунктами, між деревнями, если человек хочет лечиться в Венгрии, если хочет поехать паломником, в каждом случае, в зависимости от того, что какой визу, в какое приглашение, мы даем им визу. Больше половины виз у нас бесплатные. І відказ дуже низький. Щоб мінімізувати черги, запис охочих подати документи для отримання візи проводять заздалегідь. Тож людина приходить до консульства у свій визначений час. Для термінової поїздки візу можна отримати позачергово. Громадяни роботою консульства задоволені. Часно було все зроблено, як треба. Там у нас родичі та в гості їдемо. Ми маємо коротку візу. Ми жителі міста Виноградів. Коротеньку маємо, переходимо через Вілок, а тепер хотіли далі на Будапешт поїхати. А щоб поїхати до друзів, гості, щоб поїхати побачити Угорщину чи другі держави Євросоюзу.
Тож, поки безвізовий режим для українців лише мрія, все більше громадян користуються можливістю відвідати сусідню країну за допомогою візи. В Україну йде похолодання. Протягом тижня у більшості областей України очікується поступове зниження температури повітря. В день від 15-20 градусів тепла до суттєвого зниження в межах 9-12 градусів тепла із 21 квітня. Вночі температура повітря знизиться від 8-14 градусів тепла до 3-9 градусів. 21-24 квітня у нічні години в західних, північних, східних та центральних областях місцями очікуються заморозки. Впродовж тижня переважатиме волога повітряна маса, проте опади чергуватимуться із проясненням. У другій половині тижня на заході, півночі та північному сході можливий мокрий сніг. На плантаціях сільськогосподарських угідь замість картоплі чи кукурудзи – сміття. Таку вкрай непривабливу картину можна побачити на Хущині. Про несанкціоновані сміттєзвалища – Вікторія Василинець. Сміттєва проблема на Хущині досі актуальна і, більше того, вона набирає обертів. Адже нічого на рівні району не вирішується. Масштаби сміття вражають. Проте для місцевих вже звично бачити купи мотлуху уздовж річок та придорожніх смугах. Чого не скажеш про непотріб, що вкривають поля та людські городи. Свідомих громадян це турбує не на жарт. Ось такими стихійними сміттєзвалищами де-не-де вкриті сільськогосподарські угіддя в Хуському районі. Серед непотребу можна зустріти як поліетиленовий пакет, так дитячі іграшки, дитячі памперси, пет-пляшку, стекляні вироби. Будь-що викидають люди саме сюди. Це справа рук людей, яким, вочевидь, байдуже як екологія краю, так і здоров'я тамтешніх. Ще й вітер розносить сміття по усіх усюдах. Дерева та кущі вкриті мішками та пакетами, як узимку новорічні ялинки гірляндами. Зрозуміло, що тверді побутові відходи дівати у районі ніде. Проте це не причина як для місцевих, так і для приїжджих – нищити навколишнє середовище. Уперше відкритий всеукраїнський турнір з великого тенісу провели в Мукачеві. Юнаки та дівчата змагалися за рейтинг. Найкращих спортсменів оберуть для участі у міжнародних змаганнях. Продовжить Ірина Ковальчук. 40 юнаків та дівчат у віковій категорії до 12 років зі Львова, Стрия та всіх районних центрів Закарпаття, крім Сваляви, взяли участь у відкритому всеукраїнському турнірі з великого тенісу «Паланок», який вперше за 30 років організували на базі Мукачівської гімназії. Поки спортсмени розминалися перед змаганнями, знімальній групі вдалося поспілкуватися з ними. З 6 років мене мама відправила на теніс, тому що в дитинстві вона хотіла, і щоб я займалась, і так уже вийшло, що мені сподобалось, і я продовжила. Розвиває швидкість, характер і відкриває світ, розвиває мислення, швидкість думки, багато ще різних добрих якостей. Виявляється, цей вид спорту користується популярністю серед молоді, а батьки залюбки допомагають своїм чадам досягати спортивних успіхів і докладають зусиль, аби юні спортсмени брали участь у різних змаганнях. Ми їздили в Трускавець, у Львів, в Стрию проходив. Так, по суті, він займається тільки 2 роки, пішов 3-й рік. Стараємося по мірі можливості відвідувати змагання. Тут, в Мукачеві, перший раз. Ми найбільше задоволені, що спілкування з дітьми, плюс здоров'я, йому це подобається. Плюс перспектива досягнення якихось успіхів. Менше біля комп'ютерів – це однозначно. Так виходить наша школа, потім тренування, уроки, плюс якісь додаткові, дитина фактично зайнята постійно. Так, оце нам дуже подобається, що в русі здоров'я – це дуже добре. Неабияк доля спортсменів залежить від зусиль тренерів, які готують їх до участі у турнірах і нерідко виконують роль других батьків. Адже не всі рідні можуть супроводжувати своїх дітей на змагання, тим паче в інші регіони. Я привезла 6 дітей. Одного хлопчика ми з ним вже їздимо 3 роки. Він досить гарно грає, перемагає, займає завжди призові місця. А 5 дітей я привезла перший раз, і вони перший раз взагалі будуть грати у своєму житті змагання. Для дітей це, по-перше, такий вид спорту, який, мені здається, розвиває всі якості, які можуть бути спортсмена. Крім того, дуже розвиває спілкування серед дітей. Це дуже гарний вид спорту, інтелігентний. На жаль, що теніс зараз – це
принципі, на плечах батьків і дуже батькам тяжко фінансово. Парад спортсменів, привітання організаторів, поради суддів та тренерів – так розпочалися урочистості з нагоди відкриття першості з великого тенісу на кортах Мукачівської гімназії. Дуже радий те, що зібралася така кількість учасників, не дивлячись на те, що все ж таки перший раз проводиться. Я думаю, що ми зі свого боку готові підтримувати цю ініціативу і в подальшому, я думаю, що буде розвиватися. Ці змагання вже стануть традиційними. Думаю, що можливості великі і нам потрібно їх використовувати для того, щоб якомога більше популяризувати цей непростий, але досить цікавий і зрілищний вид спорту. Турнір з великого тенісу рейтинговий. Результати кожного спортсмена заносяться у таблицю, яка формує його особистий рейтинг, на основі яких визначають кращих спортсменів країни, які представлятимуть збірну України на змаганнях міжнародного рівня. 40 учасників змагань, 25 – рейтингові, у категорії до 12 років. Інші – у категорії до 10 років беруть участь, аби набратися досвіду. Є діти, які мають рейтинг високий і... Ці таблиці вони розставлені в верхній турнірній таблиці, і вони кращі йдуть вверх, вверх, вверх. І, ну, якщо дитина супер, так сказати, обдарована, вона може, але практика підказує, що по турнірам треба їздити часто, бо діти, які мають за спиною 50-60 турнірів, а наші, допустимо, перші турніри, ну, трошки чуда не буває. Треба до нього йти, треба відвідувати всі змагання, не пропускати, треба мати ціль. Протягом двох днів спортсмени змагалися за вищий рейтинг. Найкращих нагородили кубками, грамотами, медалями та відзначили цінними подарунками. Черепах, павуків, екзотичних тарганів, змій та навіть скорпіона можна побачити на унікальній виставці в обласному центрі. В тераріумі були й мої колеги. Артур з 14 років захоплюється тераріумними тваринами. У його колекції понад 20 різноманітних екзотичних улюбленців – павуки, ящерки, змії. Хлопець зауважує, що у першу чергу хотів втекти від одноманітності, тому надав перевагу саме тераріумним тваринам. Однак для такого виду до домашніх улюбленців потрібно облаштовувати умови для існування. У кімнаті живий уголок, так сказати. Ну, а акваріуми, ці рибки, попугаї, мені не подобається. Щось хотів більш екзотичне. Ну, так подивився в інтернеті, знайшов там скорпіони, павуки. Ну, почав читати. Після того завів першого павука. Саме необхідне це облаштувати тераріум. Треба вивчити їх раціон. Чим вони живляться в екстенсивній природі. Це не просто. Знати їх активність, добову, сезонну. Можливо, для деяких тварин організовувати, щоб вони зимою могли попасти в спячку. Навпаки, знати, як на кого діє освітлення і так далі. Наближатись до того, щоб було штучне освітлення, взагалі важко зробити, щоб воно нагадувало їм температуру, давало і ті люкси, які повинні для того, щоб вони гарно почували себе. Тому що однозначно тільки утримувати тваринку, знаючи, що з часом вона загине, це погано. На виставку організатори перш за все прагнули залучити дітей. Власне, щоб вони могли не тільки з книг чи інтернету дізнатись про незвичайних для нашого краю та України загалом тварин, а й побачити їх на власні очі. Каріна прийшла на виставку з цікавості та любові до тераріумних тварин, адже і сама удома має екзотичну ящерку, за якою старанно доглядає. Мені не подобається, ну, це що не бистрий, ні, ну, наприклад, ну, як у хамельона, на у них розкрас красивий дуже. Очень, що вони, ну, прячуться собі так класно. Журналіст, а заразом і співорганізатор виставки Олег Диба зауважує, що окрім догляду з тваринами, треба знати, як поводитись. І це стосується не лише рептилій чи інших тераріумних тварин. До прикладу, чоловік сам доглядає самку удава, якій вже близько 10 років. У мене власний був досвід, але з набагато більшою змією, що не можна пхати руки тоді, коли дається корм зміям. Тому що вони тоді дуже активні, реагують на будь-який рух, на тепло рух, бо вони, в принципі, на корм реагують на тепло, запах і рух. І тому не можна, наприклад, руки пхати туди. Тоді все буде нормально. А взагалі треба, щоб утримати тварин, треба знати, безумовно, набір їхніх цих умов, з яких вони в природі утримуються. Треба забезпечити температуру, вологість для когось, а для когось навпаки сухий клімат. Варто наголосити, що це перша виставка в Україні, де всі охочі мають змогу побачити екзотичних тварин. До того ж, вона триватиме ще упродовж 2 тижнів.
17 квітня у школі мистецтв імені Степана Мартона відбувся звітній концерт. Учні школи показали різноманітні танцювальні та музичні номери, як індивідуальні, так і колективні. Викладачі кажуть, діти не вперше виступають на такій сцені, однак щоразу хвилюються, як вперше серед учасників звітного концерту переможці обласних та всеукраїнських конкурсів. Нам є чим гордитися і сьогодні, думаю, звіт наш удасться. Свято не тільки тут у школі, свято в цілому місті, тому що звіти проходять, ми розмаючи кожну неділю у кожному закладі культури. Найкращі номери учнів можна буде побачити вже на звітному концерті міста. Татусі, мами, сестрички та братики – всі разом вчилися розписувати великодні яйця. Майстер-клас писанкарства організували викладачі та учні будинку школяра. На сімейному святі побували й мої колеги. Свято писанкової раї молоде, бо проводиться тільки вдруге. Цьогоріч формат святкування дещо змінився. Ідея винести свято у місто виявилась дійсно дуже вдалою. І цього року у майстер-класах з писанкарства змогли взяти участь не тільки самі гуртківці будинку школярів, а й випадкові перехожі. Наші сподівання виправдались. Навіть ми були вражені, бо підготували одну кількість яєць для писанок, для розмальовування. Бачили, що нам їх не вистачає, що діти один другому доповнюють іншими малюнками, бо кожен хоче попробувати себе чи в тому, чи іншому виді. Особливо у вихідні дні, за словами організаторів, діти потребують уваги батьків. Тому під час заходу усією родиною можна було навчитись робити різні види писанок. Крім цього, учасники заходу заводили веснянки і розмальовували великих габаритних зайців. Розмальовані писанки повісять на наші дерева, на центральній площі міста, щоб вони радували зір наших гостей і щоб з нас брали приклад. Тепер кожна родина, яка брала участь у заході, може похвалитись своєю писанкою, що прикрашає дерева центральної алеї міста. Великі зайці теж стали святковим атрибутом центру. Організатори вважають, що з кожним роком чудовий сімейний захід «Писанковий рай» буде ще масштабнішим. Такими були події 19 квітня. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Радісних вам вістей!